Усім доброго дня, це екскурсійний автобус міста Кіндервундер. Ми доїжджаємо до Верховної Ради міста Кіндервундера і коло неї розташовані робітники. І так, це початок нових персонажів. Це єдиний поліцейський відділок у місті Кіндервундері. А тут в нас лікарня, звичайна лікарня. Це гоночний трек, де іноді відбуваються гонки. Ось тут в нас є ще залізничний вокзал міста Кіндервундера, та також лікарня та пожежний відділок. Це парк Монополія. Ось тут паркінг, де працюють офісні працівники. І коло них розташована ферма. Ось іще одна лікарня. Це тролейбусне автобусне депо. Це житловий будинок нашого міста. От і на цьому екскурсія завершилась.